Друзі, всім привіт! Я сьогодні буду українською, тому що це буде відео суто для своїх. Я не буду плакатись про те, що є проблеми, але так як я буду дещо розповідати, то цього не уникнути. Тема світло, води, опалення, воно буде якось в нас тут прослідковуватись. Є субтитри, будь ласка, хто хоче дивитись і розуміти, що YouTube надає таку можливість на будь-якій мові. Є субтитри. Може, вони будуть не відразу з'являтися, там повинен пройти якийсь час, але він має бути. Буде трохи картинка так їхати, тому що освітлення немає. Я більш-менш сьогодні гарний день і от зловила, що я можу трошки тут поспілкуватись з вами. Чому саме українською? Взагалі, коли я розпочинала канал, я хотіла, по-перше, щоб це була мова, якою знають більше людей. І мова – це комунікація. Да? Більше людей розуміють, краще просувається канал. Трапились зміни, вони трапились давно, але, чесно скажу, я не знаю, чи українською мовою я заводила би канал, тому що практики спілкування в мене немає. Так, державну мову я знаю, офіційну мову, мову листування офіційно, так, мені легше писати, навіть якщо я чогось не знаю, я можу подивитись в словнику. А от саме розмовної мови, тобто якісь таких слівців, які вживаються, в мене немає саме практики, хоча в мене є подруга україномовна, але в нас спілкування, тобто вона українською спілкується, а я там щось намагаюсь, коли в мене якийсь затик, я переходжу різко на російською, оце таким чином ми з нею спілкуємось. Сьогодні я буду розказувати, чому, власне, почали я випускати відео рідше. Річ у тім, що я все одно краще говорити не буду, тому я буду намагатися одним шматком, нічого різати не буду відео, так як є, так і буду випускати. Вже вибачте мене. Хоча я дуже не люблю, коли просто переходять на українську мову, заміняють в російських словах там літеру «і» на «и», «е» на «е», «а» на «о». Так от. Я сподіваюся, що я так робити не буду, але якісь русизми в мене будуть проскакувати. Я нормально до суржику, такого природнього суржику, я нормально ставлюсь. Але мені більше всього не подобається, коли російські слова перекручують на український лад. То я сподіваюся, що я так робити не буду. Стосовно, значить, відео. Відео, це через світло. Тотальне, просто тотальне, немає його по 18, 16, інколи 12 годин. Виходить весь заряд з усіх гаджетів, які я зарядила, він поступово виходить, і я вже навіть павербанк починаю економити, тому що я не розумію, коли його будуть вмикати чи не будуть. Бувають якісь дні, коли вже налагоджується система і навіть якийсь графік є, але це дуже рідко, це буквально там 2, може 3 дні і все знову. Якийсь обстріл, і в нас знову немає світла. Я жалітися не буду, тому що розумію, що багато людей ще гірше, в гірших умовах. Так, є ті, коли взагалі тільки чують про те, що є якісь графіки, ніхто нікого не вимикає. В мене інша ситуація. Я навіть знаю, що в моєму місті, в різних районах різна ситуація. І навіть на різних масивах. Тому я взагалі не уявляю, як жити без опалення води і світла, коли все разом вимикають. Бо в нас так було тільки 2 рази. І це було там,
не більше 2 діб. Так було. І те, тому я навіть не хочу, щоб хтось цього так жив і хтось уявляв це. Ну, це не потрібно взагалі, це жахливі умови. Я живу на 14-му поверсі, я вже якось, у мене є своя система, так, щоб дійти і не впасти, а ще дійти до квартири і там щось робити. Ну і тому я і в'яжу, звичайно, менше, набагато менше, знімаю ще менше. І, в принципі, коли я зв'язала цей светр, я збиралась, я дуже хотіла в'язати ще один, тому що він мені дуже сподобався, і ця горловина, і все. І от в мене з'явилася бажаюча, і я в'язала другий светр. Він, правда, ну, не маленького розміру, він розмір такий 58. Пряжа Alize Super Lana Classic з отаким жакардом. Ну, мені дуже подобається. Я тут хотіла зовсім інший рукав, манжет інша повинна була бути. Але я тут буду вставляти, отут буду вставляти якісь фото, як завжди, я люблю, да? Значить, для того, щоб ви побачили, що в мене було, яка різниця. Був в мене спочатку білий жакард, але він якось тут не грав. Мені не подобався. А от манжети в мене повинні були бути такі тут фігурні, наче от такі, як отут, але з резинкою. Ну, коли ми вже зрозуміли, що потрібно робити отакий жакард, я вже інший рукав, тобто дороблювала от один рукав і повинна була перероблювати інший. Тут клієнт, ну це не клієнт, це своя людина. І я робила, ну, по її бажанню все, але це повинен був бути подарунок. Але буду називати клієнт. Бо вона, ми приміряли, ми спілкувалися, показували один одному, як потрібно. І це теж так розтягнулося в часі, тому що немає інтернету, немає, ну, навіть як спілкуватися. Так, і ми тому відмінили той мій креативний манжет і зупинилися на традиційному. У мене тут резинка 3х1, також резинка 3х1. Я чому так показую? Він ще вологий. Він сохне вже декілька днів і ніяк не досохне. Я буду випускати інше якесь відео, можливо, більш детальне і, ну, з подробицями. Це я, власне, мені просто хотілося, знаєте, такої камерності для того, щоб саме своїм українцям пояснити, чому, що і як. Светр вийшов дуже класний. Він, до речі, чомусь і на мені сидить дуже гарно. І навіть мені більше подобається. Все ж таки потрібно було і цей робити більш вільний. З більшою вільною, як свобода облігання, в общем. От. І мені було б більш комфортно. Так мені комфортно, що я у верхній одяг гарно залажу, але більш комфортно, коли ось такий великий розмір. Я його на себе приміряла і мені подобається. Я сподіваюся, що я не 58-го розміру, але от так мені, в ньому мені гарно. Він такий. Отак. Не дуже гарно передається колір, мені здається. От. Ну, він такий гарний. В принципі, я все робила так, як і собі. Хіба що я собі робила більш коротший, бо мені подобається в останній час, що це якось більш... Оця довжина, вона наче віку додає. Я цього не хотіла. Але тут я робила гарну таку довжину, вона закриває там, п'яту точку, все закриває. І зараз я в'яжу, і я ж хотіла, коли я починала в'язати, якраз тоді
якісь оці графіки були, і десь 2-3 дні було наче непогано. Поки ми все це обговорювали, що там має бути, яким кольором, бац, і графіки все. Тому що був обстріл, і в нас взагалі ми майже добу сиділи без світла. І, на жаль, бо я хотіла все це зняти. Знаєте, коли це все вже розібрався, і ти такі, ну, всі деталі міг би відзняти от і до, і все було б чудово. Навіть, я думаю, для новачків, ті, хто тільки володіє якимись там азами, їм теж було б цікаво це. Ну, вони б змогли це зв'язати, тому що тут, ну, ніяких таких проблем, мені здається, немає. Саме, а тим більше оцей манжет, взагалі, тут ніяких би питань не виникло. І далі, знову, наче якась надія почала відбуватись, що знову може бути світло, я зможу знімати, але, ну, нічого я не знімала, бо ми взагалі 5 діб сиділи, ну, у нас взагалі майже не було світла. Світло давали десь в день, і це було там 45 хвилин чи півтори години, і все. У мене розряджалось все на світі, зараз є ці пункти незламності. Але я, знаєте, мені більше сподобалось, я ходила у великі ці магазини, де є генератори. Там, по-перше, я туди ходжу, коли вже, знаєте, так, ну, темніше на вулиці, для того, щоб не сидіти у цій темряві постійно. Тобто, темніше, я одягаюся, спускаюся, йду в цей великий магазин, там є люди, там є світло, там є інтернет, до речі. Там можна щось і в Інстаграм повикладати, і на якісь питання повідповідати, бо вдома цієї можливості, ну, в принципі, немає. Тому я хотіла зробити інший проєкт, це дитячі светри. Я вже думала, що я на ньому буду показувати, тому що принцип тут такий простенький реглам. Але я тут хотіла зробити багато кольорових деталей. Чому, власне, кольорових? В мене були залишки, я показувала шкарпетки. Залишились залишки, і я хотіла їх кудись. Це гарна пряжа, це пряжа Drops Fable і пряжа Ricco Superba Tweed. Вона гарна пряжа. Вона гарна пряжа, просто вона відрізняється від Alize навіть на вигляд. Я хотіла саме з нею зробити шкарпетки смугасті. Я все ніяк не могла ці смужки якось гарно розподілити. Я в інтернеті шукала, ну, щось, щоб мене наштовхнуло на цю ідею. І поки я шукала ці смужки, як їх можна розподілити, як вони гарно виглядають, чи це однаковий кількість рядів, чи потрібно навпаки щось змінювати. Мені в тому числі траплялися в'язані речі, ну, плечові. Так? І я надихнулася, і мені захотілося теж такі кольорові речі зв'язати зі своїх залишків, які в мене залишилися. В мене є дівчата маленькі, і я вирішила, що на них можна цю ідею. Тобто це повинно бути щось яскраве. Ну, яскрава річ зверху. Це, до речі, я в'язала з цієї пряжі. Це пряжа теж Alize Superlana. Ні, да, Superlana Max Classic, так? Це та, яка 280 метрів на 100 грам. Я в'язала з неї шапку, в'язала з нею одну сторону чехла на подушку. І мені ця пряжа, до речі, дуже сподобалась. Я носила цю шапку, вона не колюча. Я вирішила, що дитині така пряжа теж підійде. Ну, для мене вона не колюча. Я тут застосувала деякі інші кольори і, можливо, ще якісь кольори я додам. Можливо, це ще не кінець. До того ж, я хочу, щоб в мене оці
ну, манжети і ще трішки, вони в мене теж будуть різного кольору. І я думаю над тим, чи це буде светрик, чи це буде сукня. Можливо, що це буде навіть сукня. Я ще не вирішила. З одного боку, я вже якось не хочу показувати отакі недов'язи, ну, недов'язані речі, не готові речі. Тому що я якось зловила себе на тому, що коли я ось такі відео роблю, от в мене є таке відео, я всі вироби розпускаю, щось перероблюю. І, ну, на жаль, я перероблюю. Оце з цього останнього відео я все переробила. От в яку річ не взяти, я все розпускала і все перероблювала. Окрім маніжки. Я застопорилася на тому, що я не можу нормальний замок оцей знайти. Не те, що там я до стадії пришиття, там обробки, я ще взагалі не дійшла. Вона в мене, маніжка, так і лежить. В мене немає нормального замку. Я купила такий гарний замок, але він затонкий. Туди якраз потрібно більш грубіший замок. Він тоді буде гарно там виглядати. От. Ну, і тому я вже боюсь показувати такі речі, ну, такі от недов'язи. Але я вже думаю, що, можливо, я тут почала таку кольорову смужку, і вона мені не дуже подобається, то я думаю, що я все одно її буду розпускати. Тому ось вирішила показати до того, як буду розпускати. І знов-таки я не знімаю, бо потрібно світло. Все ж таки це повинен бути світло, яке світить зверху і прибирає тіні, тому що так щось показувати і оці тіні будуть весь час мерехтіти. Це робота, яка ні мені не сподобається, ні вам буде незручно на це дивитися. Ну, от, власне, все, що я можу показати. Ну, да. Я просто ще хочу сказати, що нічого такого про поганих людей я у цих казати не буду, бо Ютуб мене... Я вже другий раз в якомусь тіньовому бані. Ютуб мені скинув якесь попередження там і все. І я взагалі не розумію, чому. Тому що я наче не матюкаюсь, там яких поганих слів таких, ну хіба що там оці орки казала там, ну, я думаю, що ви бачите і по політичним оглядачах чи блогерах, вони теж якось запікують дуже багато і вже слідкують за тим, що вони кажуть на оцих поганих людей. Ну, мені здається, що Ютуб тут не правий, тому що українці і так постраждала сторона, і ще думає над тим, як правильно ти говориш на них чи неправильно, ну це вже взагалі, я з цим не погоджуюсь взагалі ніяк, але що маю, те маю. Я не буду казати, що я буду випускати відео зараз українською мовою, тому що якщо я буду саме про в'язання говорити, то мені дуже важко, бо це є така специфіка, якою я взагалі не володію. Хоча я собі там в Інстаграмі словничок такий зберегла для того, щоб туди заглядати. Коли я випускаю пост, я іноді туди заглядаю. Бо є такі слова, які, ну, я, наприклад, ми всі знаємо, як це російською, тому що більшість блогерів, от, наприклад, тут на Ютубі, чи опису по в'язанню, вони все ж таки українською. Чи вже взагалі якоїсь там іншої мови, там англійська, голландська, ще якісь. Таке невеличке відео. Я всім бажаю, звичайно, перемоги, якою ми чекаємо. Я чомусь сподівалася, що це буде на Новий рік. Десь мені в кінці літа, на початку осені, мені так здавалося. Ну, я розумію, що це ще не скоро. Нічого. Ми все подолаємо, все витримаємо. Ця пісня «Безрусні». У мене весь час так. Я думаю,
все в нас буде добре. Наше ЗСУ, воно найкраще. Я всіх вітаю зі святом, яке вже було. Це Миколая. Я впевнена, що ми всі були гарні цього року, гарними дітьми, дорослими чи маленькими. І в нас є одне велике бажання, яке обов'язково здійсниться. І скоро в нас Різдво. До речі, я хочу сказати про Різдво. В мене вдома воно святкувалось завжди і 25-го, і 7-го січня. Ну, 25 грудня і 7 січня. 25 грудня ми святкували з моєю мамою, а 7 січня вона святкувала з нами. І вже кілька років в нас було таке питання, ну що це ми два рази святкуємо це Різдво, давайте вже якось переходити на те, як святкують, тобто до Нового року. Бо це логічно, особливо для тих, хто постить, так? І особливо в останні два роки в нас вже був такий просто край. І в минулому році у нас, в принципі, так і було, хоча ми 7-го все одно варили кутю і там, і там. Ну, але 7-го ми вже так не відмічали, як відмічають. От. І вже коли в цьому році сказали все, це нарешті буде 25 число, ми так, фух, ну нарешті. Тобто ми ще якось коли там всередині, ми про це говорили, а як краще, а може коли ж ми там перейдемо. А оце коли вся країна отак переходить, то звичайно, ну все, це вже, знаєте, така крапка. Тож з наступаючими новорічними святами. І до нових зустрічей. Па-па!